стратегічні цілі, що нам дозволяє це прогнозувати наше поглиблення двосторонніх відносин на майбутнє, незважаючи на те, як буде йти наступні розвиток кампанії. Mr. Taylor, floor is yours. Ambassador, first of all, Тож, перш за все, пане посол, дозвольте мені подякувати за те, що ви мене сьогодні запросили. Для мене величезна честь бути сьогодні тут з вами, і з вашими колегами, послами, і, звичайно, також з послом Гербстом і Волкером. Я не його онлайн, але, можливо, він десь потім пізніше доєднається. Ось, Джон вже є. Ми дуже раді бути сьогодні тут з вами. І ви, насправді, дуже вірно зазначили, що незалежно від того, що відбувається тут зараз в США, в нас такий, звичайно, великий день виборів. Ми багато місяців на нього чекали. І в усьому світі зараз так само, і вже багато місяців думали про ці вибори. Але незалежно від того усього, тим не менше, є певні інтереси, які переслідують США. І цей інтерес полягає в тому, щоб Україна виграла на полі бою, щоб Україна досягла успіху в політичній царині, продовжувала бути важливою незалежною суверенною державою з своїми міжнародно визнаними кордонами. І це для нас є надзвичайно важливо. І очевидно, що це важливо і для вас. Я переконаний, що ви також будете про це говорити, чи ваші колеги будуть про це говорити. Але що би я хотів зазначити, що для нас важливо в незалежності від наших партій. Нам важливо, щоб ви виграли, ви досягнули успіху, тому що ваш успіх гарантує безпеку в Європі та США. Ваш успіх гарантує те, що у світі буде розуміння того, що агресія ні до чого доброго не призведе, що на суверенні держави нападати не можна, що кордони щось таке та й означають. І це основний меседж усьому світу. Але наші інтереси спільні з вами, і я дуже радий, що сьогодні буду тут з вами. Support to Ukraine, including all the spheres, Таку supply of підтримку Україні в усіх weapons, сферах. humanitarian aid and financial aid. Гуманітарна допомога, фінансова допомога. I want to ask you your prediction. Will we have in a Congress in the next year the discussion or decision about additional package or additional supplying support to Ukraine, because we know there's now not yet decision about the budget, and they not yet, this budget not into force. And what your prediction in the situation that Putin now plan to spend more than 100 billion? Do you think that support for the United States remain not on probably on the same level as this year? What's your take on this? my prediction, Ambassador, is that there will be Моє передбачення полягає в тому, що будуть додаткова підтримка, додаткові пакети підтримки в американському конгресі. Можливо, це буде в наступні 2 місяці. Це, знаєте, такі вже сесії такої кульгавої качки, це в нас називають. Або ж це може бути вже після січня, коли вже нова адміністрація начальною. Але я так кажу, тому що це в наших інтересах, щоб американський народ розумів і демонстрував та вказував цю підтримку. І щоб ця підтримка була виражена і в голосуванні в Конгресі. Це буде продовжуватися і надалі. Я переконаний, що це буде продовжуватися. І ми побачимо, як це буде відбуватися. Але що ми чули наразі, що ми чуємо від американського народу, що всі засуджують російську агресію, і, відповідно, Америка готова надавати додаткові ресурси для України. And I have another question to you, Ambassador Taylor. You are now in Washington, D.C. And what's your advice? What's Ukrainian people have to focus for on this election?
I mean not only this broader context, but also maybe some specific things that you have proposed to take into consideration for analysis of the election process. So you should look to see Ukrainians and Americans and people Власне, around the world важливо should look to розуміти, see що how our election unfolds. люди у всьому світі зараз спостерігають за тим, як відбуваються наші вибори. Ми, звичайно, вважаємо, що в нас є демократія, яка гарантує те, що воля народу, воля американських людей буде виражена в їхньому голосах, і ми отримаємо нашого лідера. І, звичайно, ми хочемо показати самим собі, ми хочемо показати так само і вам, та й решті світу, що наша демократія сильна, наші інституції, наші установи можуть працювати в режимі стресу. І це, власне, буде показником для вас, що демократія, наша демократія і світова демократія працює для того, щоб служити народу. Цього я чекаю від цих виборів. Thank you so much, Mr. Ambassador, Mr. Taylor. And I know that you work very close with American-Ukrainian team. And it's a real idea. We try also to be equal to you, having the ambassadors of the different times to US. But we know also Ambassador Gherбст, not only because he was ambassador to Ukraine, but also because the activity in Atlantic Council of Ambassador Gherбст and sometimes the comment of Ambassador Gherбст, from my point of view, going further than politician ready to implement. That's why we really appreciate, Mr. Gherбст, your vision. And my question about that vision, do you think that just Ambassador Taylor mentioned that the United States will remain leader of the democratic world, but not less important leader in the economically and strategically in the military terms of this very turbulent world? Mr. Charlie, thank you for the invitation. It's always great to appear with Bill. Дякую за запрошення. I listen to him and I become more optimistic. Я трошки більш оптимістичний. Оптимістично налаштований. Звичайно, це виклик. Але має бути зрозуміло, що кожен посол завжди був прихильником міцних зв'язків України та Америки, тому що ми всі розуміли, наскільки важливою є роль гарантії безпеки України і Європи, відповідно, для Америки. Звичайно, що я ніколи не забуду того, що відбувалося, коли я працював. Чи є до мене якісь питання? Yes, it's sure. We have many questions to you, and I also have the opportunity, give the opportunity to my colleagues, Ambassador Shamshur, Ambassador Yelchenko, if you want also to ask the question of colleagues through this teleconference. My question about very important discussion in Ukraine, possible NATO membership, but of Ukraine. Do you think that this now remain on the table in the transition period, this current administration, after the day of election, can do some steps in this direction? I mean, not the invitation to be a member of NATO, but political decision. And the same, not the same question, but a connected question. Do you think that the position of Ukraine now in this particular issue fits your expectation? I mean, focus on the political decision, not just the preparation for NATO membership, as we hear sometimes. So, have we chance for very next period to think about political decision by US, not all the partners? My short answer is I'm skeptical. Короткою відповідь буде, що я доволі скептично налаштований. Але довше є ще відповідь. Віл, я та і інші, хто є прихильниками того, що, звичайно, Америка має допомагати Україні перемогти. І так, ви казали про цей період так званої кульгавої качки. І зараз президент Байден в цей період намагався
якось зміцнити свою позицію, намагатися і тим самим намагатися зміцнити позицію України в війні. Для цього, звичайно, треба було робити поставки більш сучасного озброєння, дозволяти використовувати так само це озброєння на російській території, і це і також мав бути дозвіл Україні доєднатися до НАТО. І також це має бути заохочення чи то власне переконання НАТО так збивати російські ракети та дрони, які залітають на територію країн НАТО, тому що зараз цього немає. На жаль, так, і ще я забув додати те, що ви згадували. Також, звичайно, що мають бути додаткові поставки в Україну. На жаль, ми не бачили таких зусиль чи таких рухів зі сторони адміністрації на сьогодні. І в нас були звичайно, що також розмови про це ще на початку літа. Я на даному етапі, мені здається, що не дуже багато шансів на те, що це все відбудеться. Але, тим не менше, ви можете бути впевнені, що не лише колишні посли в Україну, але і також і інші високопосадовці, навіть тих, хто були, наприклад, Саліван чи Макфол, всі заохочують адміністрацію рухатися в тому напрямку, та й Конгрес теж. І я можу сказати, що ми дійсно бачимо інтерес зі сторони республіканців та демократів в Конгресі для того, щоб це все відбувалося і дозволити Україні використовувати зброю для військових ударів по Росії. Дякую. Це доволі такий оптимістичний погляд.